Від початку повномасштабного вторгнення у Свалявській реформатській церкві надають гуманітарну допомогу для соціально незахищених верств населення. Ми останній раз видавали допомогу лише для 200 сімей переселенців, яких ми могли зареєструвати, чи, як сказати, могли опікуватися ними. Бо є набагато більше, але насправді зараз не вистачає на всіх цієї допомоги. Тут всі потребуючі можуть отримати харчовий набір, засоби гігієни та за потреби дитячі іграшки. Також намагаємося допомогти, хто має дітей з памперсами чи з якимось дитячим харчуванням. Збираємо хто що може, бо немає такого, що в одному місці все прийшов, забрав, все. Немає такого. Тобто там, наприклад, одна організація, вона минулого разу нам дала якісь дитячі іграшки, наприклад, і там памперси. Інша організація, поїхали, ми взяли там мило, там шампуні, якісь там гігієна. Ще одна організація допомогла з продуктами. Тобто стараємося такі один раз в місяць ці набори видавати для того, щоб чимось якось підтримати. Я розумію, що воно не багато, але так чи інакше це якась допомога для сім'ї. Також благодійники допомагають переселенцям адаптуватися у новому місці та знайти роботу. І ми також закликаємо їх адаптуватися, шукати роботу, тому що, на жаль, ця допомога от сьогодні є, завтра її може не бути. І ми бачимо, що потреба в переселенці дуже багато платять за комунальні послуги, за оренду квартири, тому часто не вистачає буквальних речей на прожиття. Тому, напевно, перша необхідність – це є продукти. Далі вони там вже хімію якусь там просять, чи шампуні, там мило і так далі. Поставок гуманітарки все менше, а от охочих отримати допомогу вистачає, каже пан В'ячеслав. Особливо для літніх людей, у нас там є більше 40, по-моєму, літніх людей, які навіть лежачі, вони не можуть навіть встати. Незважаючи на всі труднощі, які виникають з постачанням, волонтери вірять, що допомога надходитиме й надалі. І вони матимуть можливість продовжувати свою добру справу.